Це Рівненський загальновійськовий полігон. Військовослужбовці відпрацьовують нормативи спеціальної технічної підготовки. Стріляють з кулеметів, протитанкової артилерійської системи, а також гармати 152-го калібру, розповів командир гармати. Наразі проводиться навчання з бойовою стрільбою. Ми отримали команду зайняти вогневу позицію. Вогнева позиція була зайнята вчасно. Після команди відкрити вогонь були здійснені постріли з гармат. Всі цілі було уражено. Завдання виконано успішно. Розрахунок по штатних місцях. Артилеристи проводять розрахунки, вдосконалюють точність у наведенні гармати та влучність пострілу, каже помічник керівника тактичних навчань лейтенант Олександр Стасіїв. Ми виїхали в район зосередження, де розгорнули артилерійські системи 152-го калібру. Наразі проводяться розрахунки, обчислення, і ми чекаємо наказу на відкриття вогню. Навчання на полігоні триватимуть до середини травня, повідомив прес-офіцер артбригади Юрій Кульпа.